Активізувати на українській мапі точки економічного зростання – найперша мета реформи децентралізації. Для цього по всій країні розпочинають роботу Ради регіонального розвитку, широкі робочі групи, до яких входять чиновники найвищих рівнів та представники громадського сектору. У першій з них, на Львівщині, взяв участь президент. Стратегічна мета децентралізації – це активізувати на мапі країни нові точки зростання. Я ще раз наголошую, що це не мають бути лише міста-мільйонники. Довести їх до стану економічного вибуху, розкріпачити ініціативних людей, спрямувати синергію об'єднаних громад на стратегічний розвиток і таким чином рухати країну вперед. Кожен регіон має вже зараз напрацювати стратегічний план розвитку на найближчі 3-5 років, який буде спиратися на економічну стратегію, підкреслив президент. Розвиватимуть у першу чергу агропромисловий комплекс, машинобудування, логістику, IT-сектор і туризм. Саме ці напрямки, на переконання Петра Порошенка, допоможуть залучити мільярдні інвестиції і створити сотні тисяч нових робочих місць. України зараз два вороги. Це є Російська Федерація, як країна-агресор. І ми маємо принести, нехай холодний, але мир, щоб війська агресора, їх озброєння були прибрані з України. І другий ворог – це бідність. І для мене принципово важливо, щоб економічне зростання, про яке я говорю, було точно відображено в кишені пенсіонера з Жовкви чи шахтаря з Червонограда. Наприклад, Львівщина – одна з найпотужніших областей України не лише у туризмі, а й у галузі IT, розказав президент. Так, одна з канадських компаній торік розпочала будівництво інноваційного парку, що забезпечить роботою понад 10 тисяч спеціалістів. Весь же сектор вже нині дає Україні понад 4% ВВП. Саме тому президент пообіцяв – особисто контролюватиме, щоб айтішники в Україні почували себе захищеними і не підтримуватиме ініціативи Мінсоцполітики обмежити діяльність ФОПів. Уряд це рішення не приймав, президент його не бачив. В моїх планах активно взяти участь в обговоренні цього для того, щоб IT-сектор, як наш пріоритет, відчував себе захищеним. Це є моє президентське слово. Протягом наступних кількох місяців президент відвідає й інші області України, аби разом з громадами і чиновниками накреслити найближчу перспективу розвитку регіонів, а відтак і країни в цілому.